Вітаю! Вітаю вас усіх, гості і учасники нашої другої міжнародної віртуальної виставки молодіжного мистецтва «Світ гармонії». На підведенні підсумків і оголошенні результатів роботи нашого високопрофесійного журі. І саме сьогодні, у цей святковий день, День Святого Миколая, я вас вітаю з цим святом і до дарунків, які ви вже, сподіваюся, знайшли зранку під подушкою, ми додамо вам свої дарунки за результатами вашої роботи у виставці. Щойно завершилася робота професійного журі. Скажу чесно, емоції зашкалюють. Зараз відкрию обличчя першого члена журі, у нас на зв'язку уже є народний художник України, член-кореспондент Національної академії мистецтв України, професор Київської державної академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука, відомий у всьому світі скульптор Микола Білик. Вітаю вас, пане Миколо! Нас чують керівники творчих колективів і учасники виставки, роботи яких ви щойно обговорювали із колегами. І всі чекають ваших вражень і результатів. Доброго дня! Доброго дня всім учасникам, всім митцям, майбутнім, як кажуть. Ми переглянули роботи, можна поділитися певними враженнями, як кажуть, з того баченого, що я побачив. В цілому мені сподобалось, що молоді люди, як кажуть, круг захоплення досить широкий. Там і прикладне мистецтво, і колаж, і скульптура розмальована, і дизайнерські такі твори. Тобто такий досить широкий круг зацікавлення молодих художників. Це свідчить про те, що хоч зараз у нас такий час, як кажуть, трошечки, але талановиті люди. Україна така багата на таланти. І керівники працюють з дітьми, і є успіхи. Так що я вважаю, що досить такий рівень непоганий. Це не професійні художники, зрозуміло, що це просто такі люблять справу, люблять якийсь певний мистецький хід, чи як сказати, і текстиль дуже мене вразив гарні гобеленчики, розумієте? Це якщо дитинка вже в молодому віці пробує щось робити, то я думаю, що це вже на все життя, знаєте, це воно десь, як кажуть, буде гарний відгук в просторі і часі. Народне мистецтво настільки потужне, настільки глибоке, і це дуже приємно, що діти вже звертаються в цьому віці, і, ну, це, мабуть, завдячуючи їхнім там керівникам, що вони їх, ці джерела наші глибинні, що вони їх зачепили, розумієте, і я думаю, що в часі воно повинно би мати продовження, тому що в нас дуже багата культура, особливо народня. І костюми, і ляльки візьміть там, і розпис, живопис, декоративний і так далі. У нас маса таких геніальних людей, розумієте, перед яким світ, як кажуть, здивований світ нашими талантами України. І це дуже приємно, що це десь оці діти, як кажуть, зачепили оцей момент, розумієте, в мистецтві. І я думаю, що це на все життя лишається. Це дуже такий добрий факт, що діти звертаються до джерел, глибинних джерел нашої культури. Хотів ще подякувати керівникам оцих об'єднань мистецьких, студій, гуртків, що вони прищеплюють оті глибинні джерела, глибинні оті коди нашої культури. Так? І, ну, ясно, що і перед ними велика відповідальність, тому що, ви розумієте, ті дітки, від них беруть оці знання.
І ясно, що вони свій рівень також повинні десь тримати, ну, як кажуть, у такому, знаєте, тонусі, певному тонусі, тому що це все відбивається. Відбивається, як кажуть, на дітях, розумієте? Вони несуть відбиток їхніх, так би мовити, думок, їхніх знань, які вони дають. Що я звернув увагу, багато таких виробів, якби колаж з паперу. Ну, може бути, але, в принципі, можливо, витинанка, наприклад, я щось не побачив ніде. Витинанка дуже цікавий такий, якби, напрямок, знаєте, в мистецтві. І взагалі, щодо України, це досить характерно. І зараз дуже великі здобутки є сучасного мистецтва, саме в плані витинанки. Ну, можна було би і витинанку зачепити, як кажуть. Це я так, побажання викладачам і так далі. Так що я дякую їм і, як кажуть, успіхів на майбутнє. Дякую. Дякую щиро вам, пане Миколо, за багаторічну співпрацю. Творчої наснаги вам на много літ. І до зустрічі з вами у наступних наших проєктах. Наша платформа не має кордонів і не має меж. За нашою розмовою спостерігали весь час наші партнери із Великої Британії. І зараз на зв'язку вже є Ірина, Анно, ще раз вітаю вас. Ми вже бачились. Найщиріше вітання з Днем Святого Миколая. Дякую, дякую і вас вітаю. А скажіть, Ірино, а до вашої британської родини з українським корінням сьогодні Святий Миколай зранку приходив? Так, звичайно, приходив Святий Миколай до наших діток. Їм взагалі, я вважаю, пощастило найбільше, тому що вони завжди отримують подарунки і від Святого Миколая, і від Санта-Ніколаса, який приходить на Різдво, на 24-25 грудня. Анно, а Стенлі теж? Юний британець, який народився в Україні, теж отримав подарунок від Святого Миколая. Ну, Стенлі, як і всі діти з різних сімей, він балований подарунками, бо святкує свята по кожну сторону сім'ї. Ні, йому Святий Миколай нічого не приніс, але йому приносив Святий Андрій. Поздоровкайся. Дякую, дякую. Я хочу сказати, що затамувавши подих, і керівники, і учасники з нетерпінням чекають на результати виставки. Долучайтеся. Також найщиріше вітання передає вам Джанет Маклафін, яку ви, мабуть, пам'ятаєте, одна з наших іменитих членів журі. Вона також вражена роботами, які вона побачила. Вона сказала, що вони на високому рівні, і їй приємно бачити, що діти в Україні такі прогресивні, такі талановиті. Також хочу додати, що відбулася її виставка, приурочена а нелегким, непростим подіям, які почалися у 2020 році, це пандемія світова COVID-19. І вона з виставку вона свою назвала Making Nonsense, що означає робити такі дурниці. Так, і багато в її творчості багато присутніх абстрактних таких предметів, об'єктів, але навіть і через це вона сказала, що завжди можна знайти в будь-чому, можна знайти надію, можна знайти любов, і в якомусь такому навіть химерному порядку завжди можна знайти якийсь баланс. Тому, дорогі учасники, я ще раз вам дякую за вашу роботу. Було надзвичайно приємно бачити, як ви розвиваєтеся, і бажаю вам лише хорошого, доброго, світлого в наступному році. І буду рада бачити вас у наступних наших виставках. Дякую. Дякую, дякую, Ірино, за чудові повідомлення. А нам час зараз передати слово арт-директорці Міжнародної освітньо-культурної асоціації Анні Матошко. Анно, вам слово. Дякую, Любов Тетяно. Мені хотілося б, перш за все, поздоровити всіх учасників цієї прекрасної виставки. Дякую вам за ваші роботи, дякую вам за ваше натхнення, за ваш талант, за вашу жагу працювати, створювати і робити цей світ кращим і гармонійнішим.
Особливо мені хотілося поздоровити переможців і нагадати вам про минулорічну традицію, яку ми започаткували. Ми узгодилися встановлювати нові зірки на Алеї Слави. І цього року мені б хотілося озвучити нове ім'я на цій алеї. Це буде Федір Стадник, 18-річний чудовий хлопчик, який створив прекрасний фільм «Мій другий дім». Мої поздоровлення, Федір. Поаплодуємо Федіру. Прекрасна твоя робота. Продовжуй творити, продовжуй створювати. Продовжуй бути креативним. Це робить і життя твоє, і життя людей, які оточують тебе, кращим. Мої поздоровлення. А також мені хотілося би запропонувати наступний конкурс, який було б долучно провести у березні місяці наступного року, присвячений 160-річчю Миколи Пимененка. І мені здається, було б дуже влучно назвати цей конкурс «Моя нескорена Україна». Які ваші думки з цього приводу? Дуже вам дякую за вашу увагу, дуже дякую за ваші роботи. З наступаючим новим роком! Браво! Браво! Наша друга міжнародна віртуальна виставка молодіжного мистецтва «Світ гармонії» успішно завершена. На алеї зірок нашої платформи встановлено зірку номер 2 на честь Федора Стадника, учня Харківської спеціальної школи номер 5 Харківської обласної ради. Новий міжнародний конкурс «Нескорена Україна», приурочений 160-річчю від дня народження Миколи Пимененка, оголошено. Слідкуйте за платформою і за презентацією положення про проведення нового конкурсу. Вітаю вас усіх із Різдвом і прийдешнім Новим роком! Бажаю вам і вашим родинам добра, миру і гармонії у житті. І в дарунок – різдвяний калейдоскоп від кришталевих голосів України Анжеліни Швачки, Ірини Семененко і Олега Марцинківського. Насолоджуйтесь! До зустрічі у нових проєктах на нашій платформі. Побачимось! Yeah.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.